До старту опалювального сезону лічені тижні, а то й дні. Чи готова Україна до холодів? Ми завершили ремонти 7 енергоблоків атомної генерації. До початку зими повинні завершити 2 останні, так, щоб у нас на початок зими вся атомна генерація, всі блоки атомної генерації були в роботі протягом всього опалювального сезону. Така сама ситуація з тепловою генерацією. Кожного тижня в нас блоки, теплові блоки виходять з ремонтів і вже в'єднуються в систему, приєднуються до системи. І так само і по всім іншим видам генерації, системи передачі. Тобто ремонтна кампанія йде по графіку, йде достатньо успішно. Минулого опалювального сезону росіяни випустили по ключових енергетичних об'єктах України понад 1200 ракет і шахедів. Зараз у повітряних силах України кажуть, що вони накопичують безпілотники, вірогідно, щоб знову атакувати нашу енергетичну інфраструктуру. Ось уже за вересень випущено понад 500 шахедів. Чи вдалося організувати захист, принаймні, ключових енергетичних об'єктів? Кращим захистом для енергетичних об'єктів, в тому числі, є система протиповітряної оборони. Ми це бачили вже під кінець минулої зими, коли активніше розширювалися, скажімо так, можливості нашої протиповітряної оборони, і це значно знизило кількість вражень російських, і тому цього року проводилися всі необхідні заходи для того, щоб посилити нашу протиповітряну оборону. Звичайно, ми працюємо і над пасивним захистом наших енергооб'єктів. А пасивний захист, що саме ви маєте на увазі? Мається на увазі укриття основних енергооб'єктів, обладнання бігбегами, габіонами, ну, тобто, щоб воно такими засобами, які могли би захистити від, в першу чергу, від осколочного попадання. А як щодо допомоги від партнерів, тому що нещодавно міністр енергетики зауважив, що зараз енергосистема України вразливіша, аніж була торік, зокрема через те, що бракує запасного обладнання, хоча я пам'ятаю, що партнери обіцяли допомогти і фінансово, і саме якимись запчастинами. Міністром енергетики Германом Галущенко разом з комісаром, єврокомісаром з енергетики було запропоновано донорам таку ініціативу, як створення фонду підтримки енергетики, який в даний час оперується енергетичним співтовариством. Донори подають туди свої внески. На сьогоднішній день ця сума перевищує вже 200 мільйонів євро, і за ці кошти ми можемо закупати в тому числі обладнання, необхідне нам як для ремонтів, так і для відновлення і для накопичення тих резервів, які можуть знадобитися. Єдиною специфікою є те, що є такі одиниці обладнання, які дійсно займають дуже довгий період їх виготовлення, допустимо, якщо їх немає в наявності, а виготовлення займає там декілька місяців. Буквально зараз нам за підтримки японського уряду, за допомогою, за сприяння ПРООН було закуплено 2 нових трансформатори для підстанції «Укренерго». Ще декілька до нового року планують поставити. Це як просто один з кейсів. Згідно зі звітом програми розвитку ООН, у квітні цього року потужності з виробництва електроенергії в Україні скоротилися в половину. Як будемо надолужувати ці втрати? До того ж, прем'єр-міністр наголошував, що йде робота над залученням імпортної електроенергії. Розкажіть, будь ласка, як працює ця схема постачання світла з-за кордону, з інших країн, і наскільки вона може виручити українців у новий опалювальний сезон? Як ви пам'ятаєте, в переддні війни Україна об'єдналася з європейською енергосистемою. Але ми розуміємо, що можуть бути дуже різні сценарії. І оцей момент, що ми можемо запросити допомогу наших партнерів у вигляді імпорту електроенергії для того, щоб збалансувати нашу енергосистему, це дуже хороший інструмент. Які країни готові надавати або продавати нам електроенергію? В першу чергу, звичайно, це країни-сусіди. Це Польща, Словакія, Румунія. Ну і вже є з ними певні домовленості. Ми ведемо з усіма переговори, так. Деякі фахівці з енергетики все ж таки прогнозують, що цієї зими теж українцям доведеться сидіти без світла, навіть по 8, по 10 годин. За яких умов можливий ось такий найгірший сценарій? У нас є і обладнання, і можливості достатньо швидко ремонтуватися і відновлюватись, тому
наші сподівання, що навіть при атаках ми зможемо збалансувати систему так, щоб ці відключення, якщо вони й будуть, вони були максимально короткостроковими. Оператори системи розподілу заздалегідь підготували графіки відключення електроенергії. За яких умов вони будуть застосовуватися? Це буде залежати виключно від сили атак і пошкоджень, тому що генерація і система передачі на сьогоднішній день готові для того, щоб пройти опалювальний сезон без цього. Однак графіки ми готуємо все одно для того, щоб не виникало випадків, що це відключення відбувається якимось непрозорим, несправедливим шляхом. Які поради дасте українцям, як підготуватися до холодів? Можливо, які підручні засоби мають бути у кожній домівці? Для того, щоб людям почуватися спокійніше, я думаю, варто все ж таки перевірити в себе наявність тих же павербенків і по можливості, напевно, все-таки запастися тим, наявність чого, тим обладнанням, наявність чого дозволить їм спокійніше прожити, скажімо так, осінньо-зимовий період холодів. Але все-таки наші сподівання – це пройти цей опалювальний сезон, цю зиму без масових відключень, з теплом і електроенергією.